23-я в столиці і час підсумувати, чим запам'яталася святкова субота, День Києва. У студії працює Наталка Сопіт. Добрий вечір. І однією з найвизначніших подій сьогоднішнього святкового дня стало намагання встановити новий світовий рекорд. В Україні вшанували наймасштабніший урок англійської мови. Серед найактивніших міст і столиця тільки на Софійській площі для цього зібралось більше 500 людей. До них долучилися і наші журналісти. Це фанати англійської сходяться на Софійську площу по обіді. Вони хочуть побити рекорд німців, які 2006 року зібрались на наймасовіший урок міжнародної мови. 6386 людей зібралось в Німеччині. Це було в березні 6-го року. Тобто, якщо сьогодні ми зберемо 6388 людей, це вже буде рекорд. За нашими підсумками має бути близько 9 тисяч людей з того, що ми знаємо по всіх містах. А таких назбиралось близько півсотні, це аж 86 локацій. Найактивнішими виявились Київ, Львів та Маріуполь. Аби рекорд зафіксували у книзі Гіннеса, учасників в імпровізованих класах реєструють спеціальними браслетами. Без англійського язика вже ніяк, тому якщо є можливість, ми завжди участвуємо в таких акціях. Вивчати мову, не тільки англійську, а взагалі інші мови, це просто відкривати для себе двері у світ. Жодних обмежень щодо віку чи рівня володіння. Усі, хто хотів долучитись, отримали цю змогу. Стати частиною масштабного дійства вирішив і столичний мер Віталій Кличко. Він поспілкувався з киянами та послом США Джефрі Паєтом, який був на скайп-зв'язку зі Львова. Львів, вітає Львів! Вітає! Good morning, Mr. Ambassador. It's actually we are good friends and we tell as a friends, Jeffrey, good morning. Віталій Кличко впевнений, рекорд Україна встановить. Утім, такі акції необхідні, аби нагадати, англійська – це вимір свободи і можливостей. І тільки так можна по-справжньому інтегруватися в Європу. Для цього тогоріч у столиці створили безкоштовні англійські курси. В минулому році більше 6 тисяч людей долучили до цих курсів за English Capital. Ми в цьому році продовжуємо ці курси. Ми робимо зараз курси для поліціянтів в місті Києві. Ми зараз робимо курси для київських прикордонників. Тобто знання мов надає більш комфорту, більш можливості для всіх людей і в роботі, і в щоденному житті. Організатори тільки на Софійській площі попередньо нарахували більше 500 учасників. Програма уроку у всіх містах однакова. Ми працюємо по темі «Woodrather». Я б хотів би кави, чаю, я б хотів би поїхати. Вирос, але він його застосування широке, і тому всі випадки застосування Woodrather сьогодні будуть вивчені досконально. Результати акції Комітет книги рекордів Гіннеса оприлюднить наприкінці червня. Зараховуються тільки ті учасники, які пробули на уроці весь час, поки він відбувався. Доказом того, що ми побили чи не побили рекорд, є відеофіксація. У Києві, переконані організатори англійського уроку, учасників нарахують щонайменше 1000. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». А розпочали святкування Дня Києва вже традиційно велосипедисти. Вранці вони зібралися на Європейській площі, аби взяти участь у велопараді. Подробиці далі у сюжеті. Коли твій товариш залізний? У столиці зібралися тисячі любителів двоколісних, аби взяти участь у традиційному велопараді до Дня Києва. Це Микита Дикий, а це його велосипед, якого називає «Надійний друг». Незважаючи на прізвище, поводиться Микита на дорозі чемно. Стверджує, як батько змалечку посадив на велосипед, так з тих пір і не уявляє собі життя без нього. Катається навіть взимку. Мене ще возили на рамі, був спеціальний стульчик у отця на Україні красний. Я садився, ноги вперед і кайфував. Люблю за те, що розмінаєшся, їдеш собі музику слухаєш. Замечательно, свіжий воздух, акації цвітуть, це великолепно. Цьогоріч Велодень святкує свій 10-й ювілей. 2006-го на нього зібралося близько 600 людей, нині їх тисячі. Були і дорослі, і зовсім маленькі велолюбителі. Доєднався до них і міський голова Віталій Кличко. Переконує, Києву комфортному для велосипедистів бути. Впевнений в тому, що наше завдання – зробити місто Київ сучасним містом для користування всіми видами транспорту. І велосипед один із корисних, здоровий, екологічний, чистий і дуже комфортний, особливо влітку. Ми розробили програму 600 кілометрів велодоріжок в місті Києві наступного року, які ми повинні реалізувати цю програму. У нас вже з'являється велоструктура нарешті, ось, але велосипед дає щастя, ним швидше пересуватися по місту. Це свобода, це свій особистий простір. І люди, котрі
подорожують велосипедом в місті, вони відчувають себе більш щасливими. А поки ж учасники велодня підписували петицію за підвищення безпеки руху в українських містах, яку адресують до Кабінету міністрів. Зокрема, хочуть зменшити дозволену автомобілям швидкість пересування містом. 50 км на годину є вирахованою безпечною швидкістю, за якою, якщо збивають велосипедиста пішохода, у них лишаються шанси вижити. Якщо швидкість 60 і більше кілометрів на годину, то при збитті ні велосипедист, ні пішохід, ні пасажир, ні водій авто уже не виживають. Ну, тобто в рідкісних випадках. Не забули і про благодійність. Для цього провели гру «Велоквест», метою якої став збір коштів на потреби онкохворих дітей. Євгенія Золотоверха, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ». Опісля у центрі відбулися міжнародні велоперегони «Горизонт парк». Змагання вже традиційно тривають 3 дні. Сьогодні головним стало чоловіче протистояння. У ньому взяла участь рекордна кількість учасників – 140 велосипедистів 17 країн світу. І могло б вийти велике спортивне свято, якби не негода. Через годину після старту перегони довелось зупинити. Частина траси пролягала мокрою і слизькою бруківкою, через що 30 учасників після падінь вибули зі змагань, а декого навіть забрала швидка. Дівчатам пощастило з погодою значно більше. Для українок це була чудова нагода набрати очки до міжнародного рейтингу. За їхніми результатами і вирішують, хто здобуває ліцензію на Олімпійські ігри. І наші дівчата свій шанс не змарнували. Посіли усі 3 місця на п'єдесталі. Ці перегони знову довели, що Київ – спортивна столиця. Бути спортивною столицею, як мінімум Європи, а то і всього світу. Ми бачимо, що кожного року ми наращуємо темп. Ми знаємо, що вже цього року ми будемо відкривати наш велотрек. І я впевнений, що і далі ми будемо робити все можливе для того, щоб спорт був нашим звичайним day-to-day подією. Я дуже довольна всією командою. Все сложилось так, как нам и рассказывали. То есть вот мы сели, спланировали и вот так вот проехали. Это впервые в жизни со сборной. А от Володимирську вулицю сьогодні зайняла колона людей в національному одязі, таким чином утворивши акцію «Марш вишиванок». Кількість охочих прогулятися центром міста у традиційних строях сягла тисячі. Як і звідки гарно вбрані учасники крокували, знають наші журналісти. Первисті та строкаті в сорочках та сукнях з національною вишивкою біля пам'ятника Ярославу Мудрому зібралися сотні людей. Марш вишиванок – це подія, яка допомагає більше побачити українську культуру, етнос український і, власне, ідентифікацію українця. Випадково пару років назад ми про це дізналися. Ну і вирішили поїхати перший раз, тоді нам сподобалось. І просто дуже класно дивитися на людей, на всі різні вишиванки. Тут не лише старовинні вишиванки. Багато хто ще кілька років тому такої сорочки не мав. З Івано-Франківщини. Я купляв у нас, тут, вдома, на Подолі. Сорочка з національними орнаментами, яка завжди була святинею для українців, для багатьох таки залишалася й традиційним оберегом. Коли ми їдемо за кордон, обов'язково беремо вишиванку і вдягаємо. Ця вишиванка вже побувала в дуже багатьох країнах світу. І як оберіг, і як гарне вбрання. Я збираю вишиванки вже понад, може, 7-8 років. І в мене 18 автентичних вишиванок. Коли я десь їду на гастролі, я обов'язково вдягаю вишиванку і ходжу по вулицях. І насправді запитують дуже часто, а з якої країни такі красиві вбрання, такий красивий одяг, така красива сорочка. Погода внесла певні корективи в маршрут ходи, але не в число учасників. Воно здивувало навіть організаторів. Нині не віриться, що 8 років тому, коли акцію проводили вперше, її фактично проігнорували. Тоді на марш прийшло 3 людини. Але з часом цей рух починає набирати обертів, і зараз, наприклад, вже 1000 людей маємо на наших маршах. Цьогоріч подібні марші збирали сотні учасників в багатьох містах України. Іван Віличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».